Нігерійський художник рятує природу за допомогою творчості. Він збирає гумове взуття на сміттєзвалищах та берегах річок і створює з нього портрети. Наскільки популярними стали його витвори – про це далі в нашому сюжеті. Твори мистецтва з викинутих шльопанців створює нігерійський художник Юджин Комбоє. На один портрет іде від 1 до 4 місяців. Студія Юджина розташована на південному заході країни в місті Абиокут. Художник вважає, що його творчість допомагає зберегти природу. Колись він прочитав, що гумове взуття розкладається 80 років. Перший портрет зі шльопанців нігерієць створив у 2017 році. Тоді він навчався у політехнічному інституті. Це було завдання. Виконавши його, я зрозумів, що здатен на такі проєкти. Маю сили й талант, тому я почав робити це й далі. Юджин збирає матеріал для портретів на звалищах чи берегах річок. Коли наберу достатньо, приношу шльопанці до студії. Тут я їх чищу, мию та дезінфікую. Це потрібно для моєї безпеки. Хоча нігерієць здобув вищу освіту, але воліє за допомогою своєї творчості рятувати природу. Нігерія щорічно продукує 2,5 мільйони тонн пластикових відходів. Забруднення пластиком – глобальна проблема. З цим бореться кожна країна світу. Це стосується не лише африканців і не лише Нігерії, а й усього світу. А головна мета моєї роботи й моїх зусиль – розв'язати проблему забруднення пластиком там, де я живу. Юджин відкрив школу при студії і навчає художників, які хочуть піти його стопами.